аналітики. До нашого ефіру наразі приєднується Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Я вітаю вас в ефірі, Родіоне. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава. Родіоне, скажіть, будь ласка, як зараз виглядає фактично тепер оперативна ситуація? І ну, чи ви погодитеся, бодай в чомусь, от з висновками аналітиків щодо темпів постачання і впливу напряму на ситуацію на передовій? Скажу наступним чином. Ну, по-перше, далі до оперативної ситуації зараз навколо Бахмута і в Бахмуті безпосередньо. Ситуація напружена, але стабільно навіть напружена, але повністю контрольована Збройними силами України на сьогодні. Ворог застосовує так звані волнові атаки, типу банзай атаками, да, можу так назвати це. Тобто щоденно кидає піхоту для того, щоб порушити позиції Збройних сил України. Наші військові стоять непохитно, обороняють Бахмут. Кожен з солдатів, хто зараз знаходиться на передньому краю, безпосередньо, у тому числі на Бахмутському напрямку, тримає лінію оборони, є героєм. Що безпосередньо по коментарям, згідно з ситуацією, яка є, яку ви озвучили по аналітиках і прогнозуванню майбутніх дій. По-перше, ми повинні розуміти і усвідомити, що на сьогодні вкрай важливо втримати ворога на таких відповідальних напрямках, у тому числі, як це є кричущим напрямком саме Бахмут. Тому що так чи інакше ми зможемо застосовувати чи оборонні дії, чи маневрену оборону, не підключаючи резерви. Якщо ми будемо підключати резерви, то контрнаступ може не відбутися, тому що саме резерви будуть укріплювати Бахмутський напрямок. Тому ключ до відповіді в майбутній контрнаступ є як і витримка наших військовослужбовців на цьому відповідальному відрізку фронту. Від них дуже багато залежить. Ну і другий аспект, теж вкрай важливий, це постачання зброї західними партнерами. На сьогодні є певна довіра до західних партнерів, але є певна вимога. Це час. Надіюся, що всі часові норми будуть збережені, тому що це є, як я вам пояснив, комбінація заходів, при яких можливо буде великий контрнаступ, саме відбиття противника з території, які плануються. Родіоне, що змінюється в тискові росіян наразі? От це якась стабільно важка ситуація, чи вони вдаються до певних манерів, вдаються до певних змін? Що для вас змінюється от за лінією контакту? Безпосередньо це стабільно важка ситуація. В поведінці ворога нічого не зміниться. Він застосовує піхоту, так званих вагнерівців, зеків, які розбиваються волнами об наші ротні опорні пункти. Але така кількість військовослужбовців зі сторони противника, яку він кидає як на гарматне м'ясо, ну просто заставляє задуматися о тактичних маневрах, там оперативних маневрах, які застосує ворог. На сьогодні вони лише одні. Вони роблять все, щоб кількісно за допомогою сил та засобів проломити передній край Збройних сил України. Нічого не більше. Тобто такі маневри, там тактичні заходи, ні, просто йдуть в лоб, закидають шапками. Ну, все в кращих традиціях радянської влади. Ну, знаєте, коли йдеться про збільшення напруження, ну, на той момент, коли от активні дуже бойові дії йшли в Соледарі або у Вугледарі, то в цей момент виникає питання, можливо, легше стає дещо у Бахмуті, можливо, тут зменшується тиск, тому що зусилля переносяться в інший напрямок, чи навіть це не міняє для вас ситуації? Що безпосередньо до Бахмута і околиць? Бахмут на сьогодні – це фортеця, яку збудували Збройні Сили України. Це фортеця, яку зараз відстоює вся країна, у тому числі не тільки там Бахмут, а й всю країну, але безпосередньо Бахмут є такою важливою точкою на сьогодні. І ворог розуміє, що якщо він не може захопити фортецю, він буде робити все, щоб осадити цю фортецю, тобто перерізати всі логістичні шляхи. І активні дії не збавляються безпосередньо як і на Бахмуті, так і на околицях.
Тому тиск є перманентний, і, як я вам говорив, ворог застосовує саме такі бонзай-атаки, які допомагають, які не допомагають, які просто закидають наші позиції їхніми трупами. Родіоне, додам трішечки інформації. Теж висновок аналітиків Інституту вивчення війни, Соледар не став проривною перемогою, як того хотіла і зображала російська пропаганда. Так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Захоплення Соледара не виводить російські війська на основні наземні лінії зв'язку, наприклад, логістичні маршрути, що пролягають від району Часового Яру до Бахмуту. Це не та суттєва втрата, яка, за словами Росії, дозволить їй оточити Бахмут. До того ж, зважаючи на масштаби української оборони у Бахмуті та нещодавні менші атаки після взяття Соледара, можна впевнено сказати, що Бахмут вистоїть. Так вважають в інституті вивчення війни. Ну, це позитивний висновок. Тут я вам бажаю витримки і бажаю, щоб він був правдою, цей висновок, щоб він реалізовувався. Скажіть, будь ласка, чи ви відчуваєте якісь зміни? З'являється інформація, що вагнерівці і от саме ПВК, здебільшого вони були зосереджені, як принаймні про це повідомлялося у ЗМІ і в зведення Генштабу на цьому напрямку, то тепер відбувається достатньо відчутна заміна, це вже на регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. В якості ведення бою, так би мовити, ви відчуваєте відмінність? Чи бачите, що відбувається ця заміна? Є такого роду заміни, вони є не в форматі того, що ворог хоче тут підсилити цей напрямок, а є в форматі того, що ЧВК «Вагнер» зазнало дуже значних втрат і потрібно якось вирівнювати ситуацію саме на цьому напрямку. Щодо тиску на військовослужбовців на сьогодні, він є дуже великий і спираючись на той аналіз від експертів щодо засобів, да, які тут сконцентровані, і щодо аналізу противника, що Бахмут протримується, я скажу інший коментар. Бачу тут настрій Збройних сил України, бачу тут настрій офіцерів і солдатів, які стоять на передньому краї. Ну і скажу так, що з таким настроєм ми точно зможемо вистояти, а там далі покаже життя і поле бою. За нами правда, і я думаю, що саме поле бою буде теж за нами. Скажіть, будь ласка, от багато сьогодні говорять про контрнаступ, майбутнє, якесь нове напруження, нове велике серйозне зіткнення бойове, яке може бути навесні. І вочевидь, весна – це не тільки час, коли ресурси достатні накопичені будуть, коли, наприклад, Україна зможе вже отримати важке озброєння. Весна – це і той рубіж, коли природа буде достатньо, середовище навколо, ну, достатньо пристосоване для того, аби ця техніка рухалася. Як виглядає сезон нині, от на ваших позиціях, і за вашим прогнозом, як він буде змінюватися ближчим часом? Ви уявляєте собі, я думаю, частина ваших побратимів, хто вже воювали на ну, в зоні антитерористичної операції в попередні роки, уявляють собі, як взагалі змінюються сезони і коли це відбувається на Донбасі? Щодо погодних умов, ну, по-перше, це стабільність. На сьогодні неважливо, це стабільний мінус чи стабільний плюс. Головне – стабільність. Це відсутність перепадів температури для того, щоб ґрунт був стабільним і техніка рухалася так, як вона має рухатися. Щодо контрнаступу, да, і аналізу майбутніх дій, хочу підкреслити наступне, те, що я говорив. На сьогодні, якщо ми протримуємося по всій лінії фронту, включно на відповідальному важливому напрямку Бахмуті, саме в такій конфігурації і не будемо підключати резерви, то майбутній контрнаступ, шанси на майбутній контрнаступ перевищаться, тому що ми не будемо задіювати резерви на відповідальних напрямках. Тому ті люди, які зараз несуть службу на передньому краї і безпосередньо на Бахмуті, є тими військовослужбовцями, які на сьогодні вже почали готувати контрнаступ, які безпосередньо дають час нашим побратимам, нашим солдатам, нашим збройникам, нашим офіцерам укомплектуватися, злагодитися, спланувати і працювати в майбутніх діях.
Спасибі вам. Дійсно, це той час, золотий, найважливіший час для того, щоб в цілій країні працювала економіка, для того, щоб встигли організувати необхідні постачання для політиків і переговірників, і для армії, для того, щоб достатньо озброїтися і зібрати максимально міцний кулак для того, аби мати змогу просуватися вперед. Я бажаю всім нам, аби уже якомога швидшим часом це просування могло відбуватися, аби Бахмут опинився далеко в тилу, і аби місто це нарешті мало спокійніше небо, спокійніше життя. Дякую вам дуже, пане Родіоне, за сьогоднішнє спілкування. Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф ТІВІ, і ми рухаємося до наступних тем.